камбекнуть. Але якщо казати відверто, ну після першої мапи віри в BIG стає все менше і менше. Я навіть не знаю, на що хлопці розраховують, чи зможуть BIG перемогти Фурію на мапі бразильців. Для мене залишається під питанням. Тому подивимось, звичайно, зовсім незабаром буде розпочинатись друга мапа. BIG проти Фурія, друзі, це Vertigo. Let's go! Побачимо, що з того буде. Є багато питань, дійсно, тому що, як на мене, все одно тут небезпечно як для Фурі, так і для команди BIG. Але я просто, знаєш, відчуваю, мені здається, Фурія зараз має до своєї колись одні з улюблених мап, все-таки показати контент. От підкрадається зараз вони тут обережно. До речі, колектив захисту BIG до Юрія. Юра, приготуй зараз, бо будеш стріляти з пістолета. А ну, що це таке? Юрій помиляється, не влучає по голові, але перетяжка, дроп! Ух, який же префайр Тапсон встигає зробити. І Фурія в лічені секунди залишаються 3-5. І, звичайно, BIG мають можливість закривати пістолетку. Тільки на Кіто один єдиний стоїть на точці бейти. Подивись просто на цей десант. Кіто, Кіто, він забирає ще й арта. Другий мінус буде чи ні на бейті. Завершується сейфі. Ну що, 2 в 4. Молотов одразу під вихід. Фавен, ну... якось так без зубу Фурія віддають цю пістолетку. Помилка на помилці, вони влучити не можуть. Тапсон дає якісь нереальні префаєри. Ну так, виходить, маємо ось таку ситуацію. Не дивлячись ні на що, команда захисту просто зайшли та запушили собі спокійнесенько. От тобі і воно. От, і за рахунок цього дуже потужно почали, а далі вже все понеслось. На бесайді зупинили супротивника, це дуже гарний початок. А далі піде, побачимо. Тепер може бути велетенський дефолт. 1.49 коефіцієнт на команду Фурі, якщо що. І 2.59 на колектив BIG. Саме такі оцінки по коефіцієнтам дають наші друзі з GGBet. Нагадають вам забрати свій 100% бонус до вашого першого депозиту. І Фурія готові прямо зараз нас здивувати. Три теки, одні дуал-берети та одна чешка. Під гранатки, обережненько вийти, але флешка невдало трішки прилітає для Фурії. Зараз збивають вони собі темп. Фавен готується закидати ще одну гранату, а Кіто саме з білого може відкритися, але скорочується дистанція. Дроп стеку може одразу отримати по макі. Трікі долані під флешку відкривається. Дроп одразу мінус. Олексер Рад моментально розмінює. Арт! Ти подивись, що робить цей хлопак! Чешка, два мінус. Одразу брає МП-9, але Тапсон зі спини робить підкрадулі сейфі! Вони роблять просто щось нереальне. Крімбо 1 в 4, бомба стоїть, кіти є, фамас на руках, але пушити просто немає сенсу. І бажано б зараз розвернутися та піти. Один девайс для команди куди крутіше, аніж 5 пістолів. Ну, тут навіть додати мені нічого. Крімбо залишається соло, і різко від команди BIG нічого не залишається. Це після того, як пістолетний раунд було виграно і так потужно. А тут залітає Фурія, каже, так, стоп, у нас не вийшло перший раз на Б, так вийде другий раз на Б. От і все. Сказали, зробили. При тому, що там наче на початку BIG знали, що зараз буде. Не кидали флешки, все було ок. Уф, ну, навіть нічого додати. Детонація бомби першої від команди Фурія. Ось така у нас заруба готується. Ну що, легко точно не буде. 100%. Подивіться знову. Ми з тобою про це говорили ще... Ага. Протягом першої мапи, тому що там, ну знаєш, і на старті це трішки обміркували, і наприкінці, і всередині. Але, ну, логічно, що Фурія будуть битись до кінця. Це їх мапа, вони в атаці. Нагадаю, що бразильці полюбляють грати так вибухово, темпово, швидко виходячи на пленту. І зараз прямо, ти подиви, оп, знов бесайд, знов на нозі, сейфі, перша полці, флешка. Ой, Кіто влучає по голові, а там ще й арт трішки по спині йому прилітає, пробувається далі. Кіто схибав, Юрій вже знаходиться за стопом, але в лічні секунди хайп розбирається з артом. І треба хаєшка. Ох, яка хаєшка, м'ясна зараз під ноги полетіла туди ще й молотов. Юрій готовий відійти з цієї позиції, але там через бог знаходить. Мінус, дроп, 1, 2, 3, буде чи ні? Ні, дроп втрачає емку, тільки Серрато, 1 на 2. Тапсон 1 на 1 битий.
Ксерато 34 хітпоінти, ну я думаю, навіть з МП9 на такій відстані він може перестріляти 47-й. Не можу відпустити таке відчуття, ніби я дивлюсь з вами на Imperial Fury, чесно кажучи. От не відпускає мене це відчуття. Але Ксерато поки йде за бомбою, Тапсен хоче приграти весь світ. І він просто йде в спину. Чи зрозуміє це Ксерато? Чи викупить він цей прикол? Чи зрозуміє фішку? От це дійсно цікаво. Поки навіть не схоже, що він здогадується. Тут якась, він щось реально сам себе перемудрити зараз може. Так прикинь, у Ксерато часу достатньо, щоб піти на інший сайт. Так, містер Ксерато. Але навіть ця його агресія не дає можливість просто перевірити. Я думаю, він здогадується. Поняв? О, здогадався. Так, щось доходити починає. Опа. Та ні, я думаю, Ксерато має зараз по таймінгу почекати. Але чи допоможе йому це? Допоможе! Ой-ой-ой, Тапсен. Ну, спроба була зрозуміла, вона була в якомусь сенсі геніальна. Але, ну, якось, знаєш, він довго це робив. Тобто, з міда він вже міг бігти рівно до рампи бесайду. Його б не чули. Але він затягнув, на цьому зіграв Ксерато і у висновку 2-1. Отакої. Слухай, ну мені дуже подобається те, що ми зараз дивимося вами такий потужний Counter-Strike. Адже як то Тапсен залітав, давав голови, все зробив, що тільки можна було, але Ксерато так легко не переграти. На мідлі бачимо, гуляють такий от у нас табун їжачків. Пішли кудись на сайт у тумані. Зараз смок прилетить і будуть їжачки у тумані. Ну поки нема, тому поки просто їжачки. Табуном зараз можуть вилітати, але поки вони просто на тихій ході. Хайп. Продовжується розкидка. Армс ще на боковому. Сейфі, схебеф, але є ріфлей поруч. І саме зараз ти подави дроп. Та Юрій один за одним. Арт навіть спершу не звернув увагу, що по ньому стріляють. Каєшка під ноги. Неприємно, що сейфі втратило. Неприємно, що АВП впало. І тепер хоча б 1.47 потрібно буде купляти. Тому що це був фул економічний з боку BIG. Але рахунок 3-1 куди приємніше, ніж було програти там раунд, знаєш, умовно. Та, ну, знаєте, старт наче такий класний від BIG, зупинили на сайді Б, прохід собі в ноги, така потужна пістолетка, там була хитро розіграна від BIG, але далі взагалі все пішло шкереберту, тепер є девайси, дуже важливо їх нормально реалізувати. Напад підлітає під рам, дроп є, до речі, під дошками, він знає, що там на сайді Б хтось же зверху стоїть, це він розуміє. Тим часом сейфі працює на боковий знизу, ну що, його сюди відлякали, але схоже на сайд Б знову, знаєш, дуже сильно. Юрій тим часом повертається за бомбою, і здається, у Фурії вже є план, вже є ідеї, як пробиватись далі. От тільки подивившись на мінімапу, ми розуміємо, що завжди є контактний гравець на міду, саме через якого і може розпочинатись ця атака, перекриватись вікно, не давати можливість BIG більш базовно якось відбиватися. Ось і Молотов перекривається хилпа, Молотов за спину, дроп отримує по голові, діти все ще під флешкою, другий мінус буде чи ні, Юрій, до побачення, хап, як же він прочитав та добив Арта. Ситуація 3-3, але план вже було втрачено. Треба ставити бомбу якомога швидше, флешка, просто грати на час. Ні, не було флешки. Дим падає просто перед хайпідом. Ось він тут. І він знає, де вони, а вони не знають, чи він вже прийшов поперед. І тут треба працювати, але він бачить спину, бо Ксерато перед собою биває. І теж саме зробив скрізь Дим з Юрієм. Ось так їх тільки що підловили. Але ти знаєш, все одно я вважаю, що тут у команди Фурія саме все було сильно якісніше. От я тобі чесно кажу. Бо вони зайшли, гарну розкидку зробили. Просто вчасно не відреагували на опонента там за колоною. Якби це відбулось, питань би не було за опорою саме балка металевого тут зліва. Якби спочатку вони на нього відреагували, такого б не було. Але далі от все спричинилося саме оцим незробленим кілом. Ну так. Там був момент, коли Ксерато просто прогав опонента, пропустив його більш глибоко у плент, і вони, так знаєш, як лищата почали стискатись, і Фурія не змогли втримати цієї напруги. 3-2, 3-2 BIG, потрошки, але скорочують дистанцію, тільки не зрозуміло, чи зможуть вони перейти до паритету, а можливо навіть і до домінації в рамках цієї мапи на даний момент. Флешка, одразу вихід на рамп, дроп, похибка Яло, далі сейфі. Ти подиви, як вони з Ксерато лаконічно розбирають гравців опори, точки Б, і вимушений хайп перетягатись, знов каже. Знов працювати, знов вигравати вам раунд, хлопці. Але він вже за ВП. Тобто це не 47-й, так просто він не зможе зробити спрей-трансфер у смок, забрати ще другого навмання. Тут потрібно рівнесенько в модельку влучати за ВП.
Отакої, так. А ну, містер Хайп, зараз може тут так хайпанути, але знизу його опонент, він це бачить, але там ще один є. Це Ксерато, останні Тапсен. Ну і куди ви по це полізли, коли вас залишається двоє? Боже ж ти мій. Ну і Тапсен зараз один якось має натапати. Він, звісно, вміє. Але камон, ну нащо ставити свого тімейта в таку ситуацію? А він ще пішов на інший сайт, а вони на А йдуть. Боже, яка халепа. Я от, знаєш, так дивлюся, розумію, що для Фурії це був ідеальний трейд. Сейф убитий, він був червоний. Вони забрали снайпера, який був сотий. Так, ідеально. І Тапсен зараз, навіть якщо й робить протяжку на Б-сайт, це тільки... Це ну, підстава, ну просто люта. Ну, в якому сенсі підстава, розумієш? Зараз Тапсен зрозуміє, що бомба була встановлена, робити рітейк він просто не в змозі, і бажано б забрати девайс та піти. Ось, дивись, ставиться бомба. Я та ще ну. Чую, здається, звук паузи там. Тапсен пішов, слухай, іде. Серйозно? Ну, завжди є шанси, коли ти та містер Тапсенко, звісно. Але, думаю, їх тут небагато, бо вбивати, знову ж таки, двох, коли на обидва в бексайді, ще один на ХГ. Ну, це якась мрія, котра немає. Тим паче, бомба стоїть якраз під цю точку. Все очевидно, Тапсен має здогадуватись. Так, є дефюзи, але часу майже не залишилось. Просто йди, Тапсен. Та який? Та куди? Ти що, сидиш? Запальна, але ну не так легко. Вони просто розпікають. Геніально. Просто геніально. Ну, ти знаєш, я чому кажу, що все погано, бо оце лісти, коли ти снайпер, ти знаєш, що вас двоє, а їх троє. Ти думаєш, зараз я піду, б'ю це під сходами. Так, ти молодець, але в тебе ж нема гарантії, що другий не вилізе. І це і сталося. Тому я й кажу, що це повний провал. Так ви стояли собі оце спокійно. Вирішив ризикнути, і цей ризик не те, що не виправдався, це було повне фіаско. Ксерато ось тут зробив вирішальний кіл. 4-2. Команда Фурія домінують просто конкретно. Ну і давайте дивитись. Шостого вийде. Розкидки. Я вже казав і зауважував, що якщо ви бачите, як на центрі команда грає, то це свідчить про те, що вони шарять з вертіго. Мідл – це така штука, знаєте, як правильна стінка зі смоків на довжині на мапі Нюк. Це така важлива складова. І на цій мапі це треба розуміти. Пан Юрій, чеке боковий, там щось от обережненько дороп іде вперед. А ми бачимо пістолети і тільки один дим від кіту, котрий вже кудись полетів. Я тільки не бачу, десь він розкрився, окей. А колектив нападу зустрічатиме боковий, але боковий не відкривається. Тапсен тут, в куті, і поруч ще двоє гравців можуть бути на підсадці, до речі. І сейфі можна зловити якраз на такі ідеї. Там є смоки, є флешки, молік, все присутнє у команді нападу. Така напруга зараз у нас на цій позиції. Якраз готується Юрій, закидається молотом, полетіли вперед. Вони хлопці йдуть один за іншим, але працює Юрій. Юра не прощає, як і Ксерато, котрий теж відпрацював з калаша. Містер Хайпт нахайпувався. Сейф вже тут. Не знаю про те, що Фавен може знаходитись просто в смоках. Прилітає від кіту. До речі, хедшот, це тариф 2, якщо що, можна навіть брати, але ні. Фавен вирішує вилізти тут, і це... Така собі ситуація, а там ще й по кіто залітає. 5-2. Ну, слухайте, в цьому раунді можна було очікувати, що таке відбудеться. Ну, камон, там пістолети, типу, про що ми кажемо. От, тому їдемо далі. Їдемо далі. Хлопці відіграли, я думаю, все-таки непогано, адже була ідея в цьому раунді вийти, пити Юрія. Юрій просто не розгубився, дуже класно, зробив 2 кіли. Але там ще був Ксерато, підлили Фавена. Ну, коротше, все нормально. Перша мапа, ви запитуєте, яка була? Була мапа Нюк, був пік команди BIG. І в запеклій боротьбі, потім в нападі команда Фурія задомінували, ну, люто конкретно. Ну що, подивимося, що в восьмому раунді вийде зробити Фурії. Вони вже розкидали мід, перекривається вікно, але ти подивись, який тут буст дроп. Обережненько перевірте. Фавен є бусти! Ти подиви, як в лічені секунди колектив Фурія втрачають свого бійця. А далі все залежить тільки від гранати, від можливості розмінятись. Тому що, звичайно, BIG, вони грають більш так базовано, захищаючи одразу дві бази. Паралельно Ксерато робить перетяжку. Через вікно будуть Фурія десантуватись з двох сторін. Кіто вже збирає Юрія, а тут Фавен. Фавен готовий розпилювати Ксерато. І, здається, це третій раунд для BIG. Вони знають, де знаходиться Арт, передали інформацію, але тут Арт розкрутився, Кіто та Крімбо впали. Кажуть, який наступний раунд, про що каже цей коментатор. Але питання ще все-таки є, бо тут спині з'являється Тапсен, і все-таки шанси дійсно зовсім не на боці команди Фурія, де Арт працює знову на сходи, биває містера Тапсенко. Фавен та Хайп залишається, ось девайс торчить, можна бивати двох. Саме так і намагається він зробити, майже биває снайперську гвинтівку, пів обличчя нема, в нього нема нічого, що кидати, він цього зараз виграє. Ейс! Це ейс! Виконання Арта!
на сайді би просто зараз на другій мапі Vertigo. Який же хайп дає цей молодий! Як він розірвав! Я вже не вірив в те, що це можливо виграти, але ти подиви, як він забирає кіток. Рімбо падає також від його рук. Дабсон стає третьою жертвою, а Фавен був червоний. От я в цей момент не зрозумів, чому BIG не свічнули девайс. Тому що хайп був сотий. Як ми раніше вже дізналися, з Ріфлою він грає відносно непогано. Тобто можна було свічнути, віддати червоному Фавену АВП, а сам би хайп зіграв з 47-м. І вони б, скоріш за все, закривали би цей раунд. Вау, мені так сподобався цей раунд. Це от, знаєш, моменти, коли ти відчуваєш, у хлопців реально все добре з мапою. І саме про це я вам і казав, якщо ви пам'ятаєте на початку, бо вони от прокидують цемент, вони чекують мідл, вони постійно там намагаються відіграти. Все, що відбувається в виконанні Фурія, підкреслює, що все ок у них як мінімум поки в нападі. Що буде в захисті, поки точно сказати важко, але мені вже дуже подобається. Розкидонька була, хайп та хлопці йдуть на боковому, і це може бути вихід спину. Там 5-3. Алло! А що відбувається? А ось і Молотов, а ось і дроп починає лускати опонентів. Фурі вже зі спини дограти трішки ці мінуси. Фавен втрачає хітпойнти, подиви, як він балансує за цими цементами. І треба просто прямо зараз сейфі допомагати своєму тіммейту. Але Фавен читає начебто підручник у школі. Юрій 1-3, хай битий. Крімбо з пістолем зі спини, він допомогти собі просто і буде не в змозі. Тільки не кажіть мені, що це знову станеться. Містер Юрій намагається вбити зараз підсадоньку отаку на цементі. Дуже активно грає, 35 секунд. Він сама агресія тут, але боковий вже прийшов опонент. Спускається Юрій на топ. По ньому є інформації дуже багато. І звісно, що Крімбо одразу вийде, бо він тут не читається. Але як же він нищить, як же він хайпує тут. Ну, все-таки BIG можуть, як бачите, вони можуть. Я думаю, якби він в дефолті тоді зняв опонента, або навпаки під краном зміг би влучити по голові, раунд би залишався саме за Фурією. Ну він там так феноменально зміг перевести сьогодні той момент, коли Юрій забирав Фавена, а далі пішла агресія, він вбив хайпа. Просто неочікувана позиція Крімбо, і все, раунд програно. Так, про це я і казав, що він притягнувся, і це не прочитано було, тут все таки буває. Головне не розчаровуватися, одно він зробив дуже сильну гру, розкидка пішла, містер сейфі готується пушити далі. Знаєш, в моменті з ейсом я все-таки що? Тапсон пішов уперед, і його за це навантажили кулями, ще й боковий можна було прийти, в деякі інформації по містеру Хайпеду. Але щось поки вони не дуже активно йдуть. Хайпед пішов вперед, ловить молота, відступити назад, але як? Затушився. Витратив трішечки своїх смоків. І ти подиви, Фурія, вони не будуть відходити. Флешка на хід ноги. Крімбо прямо зараз може пробуватись вперед, але буде вибирати трішки вигіднішу позицію. Навіть попутилися тіммейту, встигає накинути сейф. Є голова, буде друга чи ні? Стека, Ксерато, Юрій забирає Фавна, але хайп моментально розмінює тіммейта. Останній Ксерато 1-2. Я думаю, цей хлопак може ще й посперечатись за раунд, може навіть виграти його. Голова стирчала, опа, а якщо хайп зараз кут погано відчує, це може закінчитися фіаско. Ксерато дивиться, не відводить своїх очей від кута, стоїть. Дуже незручно для хайпа, та саме цей працює, вбивається зараз хайп, і можна йти в ПВП. Один в один, але у кіту вся інфа. Подивіться, запальна граната, дим, хаєшка, але є нюанс, немає дефізів. Я думаю, цей нюанс може якраз ставати ключовим, але не знаю, як Ксерато проти Болт, він просто спиною залазить на приціл. Куди ти йшов, молодий? Ксерато. Буває. Якийсь, мабуть, поганий кол, не зрозумів позицію. Таке теж інколи трапляється. Ну він переграв сам себе, знаєш, от він закинув, він закинув цей смок. Він закинув, ти правильно сказав. А потім почав обходити цей же смок, тому що думав, що опонент сидить в ньому. Просто закинув, знаєш, правильно сказав. Ну так. Ну та, насправді я згоден. Отут мені не сподобався момент, куди там відкривався дроп, голова стирчить, по ній миттєво починають працювати, і все закінчилося ось так паплюжно. Хоча по факту раунд для Фурії міг би статися. Дуже швидко йде, просто натискається пауза. Так швидко йде мапа, я навіть не встигаю нічого додати. От там, де був ейс, я просто в якийсь момент відчув, що це може статися, адже там була така перетяжка, він реально відчував, це було видно. Я тому так впевнено, тебе перехопив цей момент, бо я відчув, що це реально може зараз бути. І от, будь ласка, там був ейс, розпікалося, але після того два раунди програлися. Ну, це в якомусь сенсі проблема для Фурії, але я думаю, попереду ще багато можливостей перевертати гру у свій бік. Тому що наявність пістолів, вона така, знаєш, ну, підкрадна, як ми з тобою вже встигли з'ясувати, навіть на мапі Vertigo.
що це таке? Летить Тапсон. А вони, здається, прорахували просто економіку і не хочуть вже вдруге ставати на одні й ті самі граблі. А перекинь зараз такий кіл в містера Тапсона і все якби. Прилітає ще й по Юрію. Ну, дуже красиво. Арт, серйозно? Він продав тімейта, не розмінявся, тільки зараз виходить, влучає по голові, хайп моментально забирає його. Ну, в якомусь сенсі Арт міг би ще раніше під краном збрити Крімбо, забрати з нього девайс, і тоді 3 в 4 вони б догравали. Та все могло бути, знаєш, зовсім по-іншому, як ти кажеш. Оце от такий відпочинок був у нас, коли був Real Major, пам'ятаю. Саме так ми відпочивали, як цей Т-гравець лежить. А тим часом розкидунки смоків. Це та сама історія про смоки, котрі поки лежать, треба ставити бомбу, але вони так не думають. Накинули, йдуть в боковий. Угу. Оп, флешка. Через метал буде рухатись Фурія. Там навіть через смок заходить трішки сейфі. Сейфі спробував встановити бомбу. Трьохачкова хаєшка. Одразу починаємо спамити початок. Новий стікер Xerato також до побачення. Рахунок 6-5. Ось так. BIG трішечки знайшли баланс на мапі Vertigo. І в них пішло. Але об'єктивно в цьому раунді були пістолети, тому так, чекати чогось неймовірного не було потрібно. Все-таки BIG мають тут давати, ну, в будь-якому разі гідну боротьбу, я вважаю. Але, якщо ми кажемо, як на мене, то Фурія дуже добре почувала цю мапу і почуває і зараз, тому небезпека все ще є у BIG. Я б навіть сказав, знаєш, що ця небезпека буде зберігатись протягом всієї цієї мапи, тому що Фурія – команда, яка вміє, може і вже демонструвала нам можливість перевертати навіть скрутне положення. Ну і що, знову вихід на мід, а тут хайп з АВП чекає можливості. Полетів смок, хайп схивав, буде другий постріл. Вбити! Саме ось зараз треба тікати! Ох же, як він його збриває з сейфі. До побачення, Ар також помирає, хайпа третя спроба, Лакрімбо та Тапсен. Ну, вони в лічені секунди їх збрили. Ось так. Мідл зупинено, і це було доволі добре. Ну, в будь-якому разі будемо чекати повноцінний девайс на виконання команди Фурія. Там вже буде щось більш яскраве. Ну, початок першої половини від них був сильно цікавіший, ніж зараз. От містер Хайп так ризикував, але встиг за кут сховатися і навіть ще один кіл реалізувати. Взагалі дивно, як Фурія не встигла його забрати. От для мене дивно, тому що вони так агресували, так летіли вперед, і навіть коли пролунав перший постріл за ВП, вони не зупинялись. Але тільки втратили сейф, і такі, оп, все, зупиняємось. Дроп, є контакт, Фавен помирає першим, але моментально Кіто розмінює тімейта, і 4 в 4. Я б навіть сказав, що це вихідний трейд для Фурії. Так, у нас є тут Юрій та хлопці. Ось вони на рампі. Як то кажуть, замовляли раунд. Так дивіться, розкидники були, але від захисту теж. Кіто пройшов, і він каже, хлопці, нікого не бачу знизу, бо то це має бути асайд. Вони вже тут. Хайп дивиться на позицію крану. Куди там арт став взагалі? Який дим? Що це було? Коротше, все дуже погано. Тапси намагається прострілювати. Хаєшки, запальна, все летить. Помирати чи ні? Xerato ховається, але там немає диму. Боже мій, як же вони посипався в спині Кіто, буде ховати тих, кого не добило. Останні сейфі за кутом, але це, ну, ніяк не допоможе. Так, як ми бачимо, хайп одним префайром одразу ж завершує раунд. Знімається бомба, 7-й поінт для BIG. Ну, там хайп трішки голос. Козу навіть запустив. Трішки голос прорізався. Тра-та-та-та-та. Give me your attention, baby. Окей. У нас тут 6-6 перетворилося поки. А в чарівний 7-й. Що тут? Навіть додати нічого. Команда BIG схопили все-таки свою гру. У них все добре пішло. І це, до речі, після Ейсу найцікавіше. Серія раундів поспіль. Молодці. Так що треба вміти. Вас закопують просто Ейсом. Окей, то що це? Швидкий Б. Правильно оп, розумію. У відповідь флешка Кіто. А він не полізе вперед. Ти подиви. Граната за гранатою. Оціліці демедж. Молотов під рампи. І там же нікого нема. Оцілька на молотов у відповідь вже полетів. Флешка на хід ноги. Перша, друга буде чи ні. Не поспішають Фурія. Знаєш, вони на нюці змінили трішки темп, і це найкращим чином завершилось для них. Дроп вже отримує по голові, Кіто все ще під білим. Готується. Флешка нарепікала Арт. Ну ти подиви, які хачоти ставить цей молодик.
Фавен залишається за кутом. Зараз найголовніше все-таки чекнути ту чарівну конструкцію. Вийде девайс, стерчить від кута. Куди ж Фавен пішов? Він вирішив першим ініціювати контакт. І саме на цьому його і спіймали. Сейф і чекає кут, на котрому опонент бачить лікоть. Крімбо, ти сильно ризикуєш. Він намагається відстрілювати по диму, але там все в стінці. І Тапсен теж закидає додатковий дим, щоб завадити команді нападу. Через смок навмання намагаються нашивати зараз фурія арт вже під двійкою. І треба пушити далі, оскільки вони не знають, чи є хтось на хедшоті. І навіть вже гранатку не закинути, тому що банально гранат не залишається, але арт рухається вперед. Тапсон вже готовий прямо зараз його знищувати. Притому снайпер працює, хайп. Буде друга спроба, він все ж таки влучає, але моментально Ксерато ставить хедшот. Спроба встановити бомбу буде успішною, і, звичайно, один Крімбо не зможе протиставити щось на даний момент Фурі, але спроба рітейку, як я розумію, з його сторони буде. Спроба якась, може, планується, але наскільки вона тут буде яскравою і корисною. Ось він підкрався, миттєвий контакт його нищить. Це Ксерато. Хлопці трішечки не достріляли, до речі. Зовсім трішки не вистачило BIG в відповідальних моментах. І оцей міліметраж він і вирішив, чим закінчилася ця заруба. Бо Кіто починав ідеально, відправляв у космос свого супротивника. Але далі ось тут оцей пік від Фавена. І далі ще був у той момент з ліктем. Все пішло не по плану. Які ж піруети роблять модельки гравців, коли влучаєш по голові, а там починаєш дотискати. І це прекрасно. Ну що, в нас розпочинається останній раунд першої половини екватор. Мапи Вертіго, Сейфі вже помирає, розміню з боку Фурії ми не побачили. Тут ще Юрій натикається на снайперську гвинтівку, здається, BIG дуже впевнено йдуть до восьмого переможного раунду. Небезпечно, дуже небезпечно. 3-5. Команда BIG у більшості можуть забрати собі восьмий за напад. І саме цим вони будуть користуватися. Містер Арт, іде чекати боковий. Б'єш? Б'єш, звісно. Тапсон помер, але купа інфи. І туди летить Молік! Хайпт може жити, а може і померти. Навівся на боковий. Думаю, що саме там буде опонент, але він знизу! За димом не видно, поняв? Арт схибив, так. 4-2, залишається дроп через Б. Рем готовий пробуватись далі, але він не знає, чи стоїть Кіто тут. А він, звичайно, за білим дроп. Знаєш, не вистачає оцієї гранатки, тому що Кіто залишається вже червоним, але Фавен дуже вчасно поспішає на допомогу Ксеррата. 1-4. І я думаю, він ще може це виграти. Ксерато показує. Тобто тебе випадок з JT нічого не навчив? Мене він навчив. Я думаю, що він, скоріш, тебе мав навчити дооцінювати в моменті. Бо ти там одразу якось так активно підводив під завершення раунду, але там було видно, що шанси велетенські. А тут ти ж перший був вже в студії аналітики. Смок, Молік, якби розумієш, флешка. Ну так, це все прикольно, але як зайти під сайт так, щоб це було успішно? Ну важко уявити. Він річ тут на останні кіли, який зробить мувмент, щоб когось забрати, але навіть це не вийде. Ось таке завершення. 8-7. Рівне. 8-7. Чуємо, як Гоубі дає настанову на другу половину, тому що зміна сторін може знов вносити певні корективи. І якщо на нюці атака з боку Фурії змогла гарантувати їм вже 100% перемогу, то на нюці вони розпочинали за атакою. Чи вистачить саме їм 7 раундів? Бразильці грають краще за атаку. Мені от є певні сумніви, що за захист вони можуть гірше зіграти. Побачимо, тому що все одно, коли мапа у вас напрацьована, то ви як атаку можете показати, так і захист можете показати. Це, типу, нормально. Ось вам той самий ейс від містера Арта. От, і в цьому моменті я вже вірив, що це відбудеться. І дійсно, як же він відчув той момент. Яскрава перша половина, але, нагадаємо вам, дуже важливу новину. Або ж факт, що Мейнкаст та донат-сервіс Донателло продовжують збирати кошти для наших бійців. ЗСУ продовжують боротьбу, щоб захищати нас, поки ми тут з вами дивимося Counter-Strike. Задонатити треба зараз, поки ми вийдемо на паузу під нашою трансляцією, а поки послухаємо музику.
Привіт, ми повертаємось до вас, адже якщо ви якимось чином пропустили, це зараз буде друга половина другої мапи, другої без топ-3. Все сьогодні друге в цьому моменті. От тоді я буду коментатор 1, а ти коментатор 2 виходить. Ну, коментатор Лоран, коментатор Тандер, саме тут працює для вас. Це він. Ну що, нам, напевно, треба буде зараз вже перемикатись у гру. Невеличка низка хайлайтів, емоцій гравців саме в хайлайт-моментах. І зараз ми побачили Арта, як саме він відреагував на ці мінус 5, на той ейс. Але друга половина. Ми вже трішки поспілкувались з тобою, я сказав свої відчуття, і мені щось підказує, що Фурія можуть змінитись в другій половині. А ви не забувайте, що промокод для вас незмінний. MC на сайті GGBet плюс 200% на ваш депозит. Промокод MC, і всі задоволені. Фавен, щось тут якийсь непоганий такий, чи є купа різних фішок, натякають нам, що команда Фурія тут можуть отримати дуже серйозну відповідь від BIG. Тапсон підіймається, і разом з ним його тімейт Олесейфі на такий легкий опонент. Ось вони йдуть, Тапсон стрибає, чекає за дошками, нікого не бачив, є хіл по Тапсону. Чи буде ще один ось тут? І саме цим займається дроп! Два писто по Фавену, який то яка пістолетка! Хай! Ой-ой-ой, вони розривають взагалі без шансів. Фурія виграють пістолетку без втрат зі свого боку. 8-8, рахунок зрівняли, а попереду можливість виривати перевагу. Не рухались хлопці з команди Фурія до останнього, і цей молодик був тут безпаливний. Дроп з'явився дуже вчасно, два вбивства з Юспа. А це, знаєте, може бути happy road to default. Ну, типу, там, три поспіль. 1.46 коефіцієнт на Фурія та 2.68 на колектив BIG. Саме такі коефіцієнти від наших друзів GGBet на переможця другої мапи. А уявляєш, зараз BIG ото з пістолями ще і виграють раунд. Не уявляю. Я буду просто у шоці. Ну, побачимо. Насправді, якщо б таке сталося, було б цікаво, бо саме так розпочиналась перша половина. Ну, так, були такі нюанси. Тут ну що, пішла розкидка. Одразу ж смок, перекриваючи хелпу. Оп. А тут Ксерату, до речі, з Фамосом. Такий опаньки, каже мужички. Минулий раунд вас нічому не вчить. Два вбивства є, і він просто тікає. Найс. А тут Ксерато залітає під дерев'яху, вже третій мінус його виконання зі спини. Арт, про нього вже є інформація. Кіто доїдає Арта, але дев'ятому поінту, як то кажуть, буде. Найс. Тут навіть нічого додати. Дуже потужна була розігровочка, але з іншої сторони, завдяки пістолетці може бути дефолт. Ну, якщо таке станеться, то у команди Фурія дійсно буде 10-8. Ну, а там подивимось. Економічно нема на що закупитися у команди BIG зараз, але все буде далі, і може нам ще німці щось покажуть. Ой-ой-ой, це вже другі пістолі. BIG з економікою не вгадали, тепер треба робити фул економічний, і далі, ну, це буде вже рахунок 10-8. Отак от. Все може бути. Опа. Але прикинь, якщо це буде 10-8, а потім економічно знову прийдуть BIG. О, боже мій. Якщо вони заплантять бомбу, я саме до того веду. Це буде габелла. Найголовніше дістатися до сайду і все-таки якось затулити ту, той клятий пакет. Юрій, зараз з'їж флешку, мені здається. Тапсен готує її, зараз вона полетить. І то може бути контент, але їх там двоє. Запально, до речі. Хо-хо, Моліку відповідь.
Залітає флешка, арт все ще знаходиться під краном, але ну це якось навіть не зупиняє BIG, розумієш? В них є розуміння наявності пістолів і те, що вони на даний момент є більш слабкою стороною. Тобто вони не можуть так спокійно виграти раунд, потрібно здивувати. Арт вже збирає Тапсон, там також червоний хайп, 5 секундів, розуміє, потрібно лізти першим, але Юрій моментально спилює його, фам так за побачення, крім бо є хедшот. І чи буде зараз ще один мінус у виконанні Кіто, тому що там в наявності Дігл, але він залишився 1-4 і не читає арта зі спини, 10-8. Обережно гра від колективу Фурія, навіть проти пістолетів. Саме так вони тут все і зробили. А як на мене, перспектива саме зараз може бути якраз перед нашими очима. Мається на увазі у цьому раунді, коли є економіка від BIG, багато чого залежить. Якщо вони зможуть, все окей. А от якщо не буде ані бомби, ані кілів і тільки смерті, о, я тоді буду думати, що це фіаско. Флешка на вихід. Подиви, як вони фішечно грають Берампо, тільки Фурія не повторюють дій своїх опонентів в рамках першої половини. Вони не пушать Берамп. В них вже є можливість і розуміння того, що будуть робити BIG. А отже, треба стати базовно, прийняти вихід. Хоча оцільки на Арам вирішують грати більш агресивно. Пропускають арта вперед. Юрій на розкидці, ще й молотов під ноги. Тапсон вимушений трішки зазонитись, а там готується ще й хає. Оце хаєшка зараз буде, але там ще сам трішечки нагуляв. Юрій відпрацював Пакіто на розміну, хоч щось добре сталося для команди Фурії, але об'єктивно втратили гравця за просто так. Закидається хаєшка. Юрій зустрічає рамп! І він тільки один кіл зробив. А там ще й сейфі помирає, 2-3. Єдиний, напевно, плюс на даний момент для Фурії – це битий Тапсон та Крімбо червоний. Дроп вже на боковому, скорочується дистанція саме під Крімбо, 23 хітпойнти, але перетяжка з боку Фурії. Ксерато не бачив Фави, на який сотий вже заходить в КТ, і перетяжка прямо зараз. Чи буде чи ні? Фавен. Він знає, що Тапсон зайшов у точку Б, нікого з опонентів там нема, а отже треба зайняти куди більш вигідну позицію і приймати будь-яку перетяжку та спробу зробити рітейк. В раунді команда BIG зробила, як на мене, який момент, крім тільки відвертається, і якраз цю ж мить вилізає звідти дроп. Маємо 2-2, команда BIG заплантили бомбу, до них ніхто не йде, тому що це сейф, я так розумію, повноцінний від команди Фурія. І воно правильно, в даному випадку, як бачите, фінансово так баланс є, але на що його порушувати. Фурія тут отримала відповідь і BIG, вона була надважлива, а це означає, що все-таки за вертігом ще подивимось. 100%. 10-9. Вибух бомби віщує можливість BIG зробити, ну, камбек, так, вийти на паритет. Але чи готові самі BIG, чи є розуміння того, що від них потребує саме ситуація на мапі? Ми побачили певну помилку з боку Арта, який підставлявся з кута. На боковому мені здавалося, що саме він буде робити ентрі. Стільки зайвих дій зробили BIG, але він загресував навіть не під свою флешку, не під флешку тімейта, підставляючись в блайнд, а далі, ну, все як по накатані, і просто BIG доводило до переможного раунду. Так, там все сталося для них дуже комфортно, але це не означає, що наступний раунд буде теж провальний для Фурії. Ми це теж прекрасно розуміємо. Вони спеціально посейвили, дуже серйозно ставляться саме до цієї мапи. Адже до третьої ліпше не доводити, там може статися фіаско. Дуже обережна команда Фурія. Тим часом BIG так само. Вони походили на рампі, а потім піднялися на мідл. Але дроп вже тут, як тут. І він помирає. Але Фавну це не зважає влучити по голові, а ось і моліки починають горіти одразу простір біля ліфтів. Але арт тримує по голові і знов Фурія в меншості. Ідеально зіграний мідл від команди BIG, як на мене. Вони бивають ще одного опонента. Був Морік на дах. І далі вони просуваються вперед. Юрій відкидається каєшками. Але Ксерато ще є на сайті. Не забувайте про нього. Два кіли! Ой-ой-ой, Ксерато третій! Пістоль, ну набої завершуються. Юрій залишається 1-3. Якби Ксерато трішки ще пожив, зміг би забрати Фавна, то раунд міг би завершуватись зовсім інакше. Юрій
Один бачить. На три. Не бачить, не бачить. Не старшить моделька. А, все, мені здалося. Мені здалося, Юрій все-таки відступить, але ти знаєш, якось воно було дуже близько. Дійсно, якби був зараз цей кіл, але флешка, плюс там закінчилися набої, ну, не пощастило. Дійсно, тут під кінець на лакічах чисто вже команда VIG. 10-й раунд для них є, і боротьба продовжується економічно. Команді Фурія стало сильно важче. Прикро, прикро. Фурія стільки дій зробили і в першій половині, і в другій, і навіть ось ці мувсети з боку Ксерату зараз у цій конфронтації. Ну, от я думаю, якби він був з тридцяткою, я думаю, Фавна він би дотис. О, не думаєш. Ну, до речі, так в даному випадку це так і було б, тому що там не вистачило чисто набоїв. От ви бачите самі Ксерато, ну, чисто. Ну, він вже за пістоль хапався. Так, за останню надію чисто. 21-й, товариство, 10-10, девайсики подекуди є навіть у команди Фурія, а от у BIG все дуже сильно краще. Флешка була, вилітає Тапсет, працює, вбиває Ксерато, і десь там Ксерато втратився. Так, але розкидка все ще є в наявності. BIG розпочинають розкидати бесайд, дроп знаходиться за хедшотом, але це Юсп, це другий пістоль в команди Фурія. Кіто вже знаходиться буквально в двох кроках від дропа, але той про це не знає. Знає, і саме час Кіто запушити дропа, так відбувається, і Фурія йдуть на сейф. Дуже обережна гра була зараз від BIG, два кіли, ну і до побачення. От вам калаш у Юрія. Економічно, звісно, все було погано в тому раунді, але вони підсейвили. Тобто, якщо Юрій зараз залишає собі калаш, то, в принципі, все окей. Буде закупочка, і 11-10 можна буде ще якось розпікати в інший бік. Як бачите, дійсно, сіли в захист команди Фурія. Спочатку все було ідеально, але потім з першими девайсами сталися і перші проблеми. 11-й раунд для BIG. Нарешті Berlin International Gaming показують нам свої пазурі і мають можливість навіть не тільки вийти на перевагу, а можливо навіть і закрити цю мапу, як казали наші аналітики. Ну, побачимо, чи дійсно наші експерти були праві в цьому випадку. Бо наші експерти казали, там я чув від пана Шокера, і 2-1, і 2-0, і щось там ще. Так і думаю, ну, хто його зна, що воно зараз буде. В будь-якому випадку побачимо. О, тільки ще можна було бачити, як з третього рівня заряду стало 2 на навушниках. Помітив я цей ти навіть перехід. На це звернув увагу. Так, просто побачив, як змінилося, тому що там такі ще, знаєш, таке коло, коли третій заряд максимальний, воно зникло, я помітив. Зрозумів. Ну що, чи зможуть Фурія виправити певні похибки, тому що далі буде тільки важче повертатись. Мапа Вертіго – це саме про те, як ви граєте в захисті, чи можете нормально комунікувати і швидко робити перетяжки. Тому що якщо Фурія це буде робити, ну, в BIG буде куди менше шансів зайняти плент. Побачимо, що з того вийде. Питань багато, але треба все-таки дізнатися на практиці. Розкидка від Юрія. Запальна впала на рамп, там нікого немає. Ну, все одно, у Фурії тут девайсики є, то що тут багато оце? Бобоніти не потрібно. Флешка пішла, розкидка від Арта, сейфі намагається пікати, не вийшло. 11-10, нагадаю, небезпечний рахунок. Простріл через дим, хайп. Ну, ще одна спроба, але взагалі в нікуди Юрій влучає по голові, хайп. Два постріли і всі схибав. Ну і тепер BIG залишається в меншості тільки на перетяжка. Фавен. Почув Фавен, я думаю, він прекрасно розуміє, що на вікні, мабуть, нікого не буде, то він буде дивитися на центр. Але і центр не такий простий. Фавен підкрадається далі, дроп воює, і тут можна підійти якраз при заряджанні. Це чує, Фавен працює, але знає він, покиде чи ні. Знав, але було пізно. Ксерато два кіли, боронить сайт Б, не пускає за рампи. Справа його опонент, вже немає. Зліва є ще один, призарядка, дуже небезпечна ідея. Але він не знає про Кіто, але вони вже залишаються 4 в 1 Кіто. Ну, бомба поруч, він буде стояти, забирає Ксерато за двійкою. Також нагадаю, що поруч знаходиться щонайменше 2 гравці. Арт. Небезпечно. Ну, саме Юрій дограє. Сефід, знаєш, так швидко отримав по голові, але пощастило, що був тімейт поруч, і він зміг моментально розміняти. От чесно, прибери Ксерато. І які ж проблеми будуть у команди Фурія? От відверто. Вже вкотре ця людина рятує свою команду, і особливо на сайді Б, там у нього все дуже легко якось іде. От подивіться. Раз,
Ну, тут дуже сильно Фавен повпливав. Але кого це хвилює, Ксерато каже, і ще завозить два кіли після того. Так, так відбувалось. Подивились ми на завершення 22-го раунду, але треба зауважити, що все менше і менше грошей залишається в BAG. Ну, там буквально, знаєш, на три девайси залишається і два фармгани, якщо цей раунд BAG зараз програють. Тому або ви виграєте, або ви наступний раунд граєте, ну, або від форса, або з пістолями. І таке становище в обидвох команд. Тому в нас команда зараз грають дуже важливий раунд, продовжується скорочення дистанції, не перевірили все ще боковий, а тут і АВП, і ріфлає. Ну там просто небезпечний кут, це розуміє прекрасний арт самотужки, почав чекати і спалився, як же вони могли тут зараз відіграти, але все ще є дроп, відбігає, є з боковому там Крімбо, дроп при цьому, два кіли завозить сайду, і все одно за ними є така невеличка перевага. П'ять набоїв залишається в дропа через смок, намагається навмання знайти ще один мінус. Фавен помічає, як опонент проходить на голову, але Фавен, який жахливий молік, і його зараз не будуть відпускати. Фавен через смок, продовжується простріл. Ксерато з двадцяткою намагається через смок навмання знаходити опонента. І навіть третій ріжок вже йде просто в нікуди. Але бомба не була встановлена, і це величезний плюс для Фурії. Так, залишається 27 секунд. А що там в нападі? А в нападі три флешки, а без диму як ставити бомбу на сайді? А, це дуже важка історія, бо будь-хто, хто постійно грає цю мапу, це прекрасно розуміє. Зайти майже неможливо, тебе одразу розпікають. Но вони намагаються якось зловити тут на цікавості команду Фурія, що вони самі відкриті. Дроп якраз може це реалізувати, так і сталося. Але... Ксерато! 5 секунд, 4, заважати, він не бачить, биває супротивника цемент. Жах. 1-2, сейфі. Як ти це плануєш брати, я не знаю. Жах, якби він запушив одразу гравця на боксах, він би його вбивав і раунд би залишався за ними. Тому що часу встановити бомбу було просто недостатньо. І це величезна була помилка, коли і дроп запушив. Ну, вони, знаєш, вони на рівному місці просто втратили цей раунд. Я б не оцінював це як помилку тут, якщо чесно, тому що команді Фурія треба було зловити ідеальний таймінг, у них просто не вийшло. Типу, вони все одно робили все дуже правильно, бо вони вичекали до останнього, їх чекали BIG, що от якби хтось вийшов на широкому, я б погодився. Але такого не відбулося, вони дуже обережні були, але потім банально Фурія зловили не той таймінг. 12-11, і Фурія знов проходять в роль аутсайдера. Вони, ну, повинні нас доганяти. Так, в дропа тут була непогана лінія. Далі Фавен пролітав вперед, забрав дропа. І ось той момент, коли Ксерато влучав по кіту, але виграти раунд у нього не виходило. Тому що ідеально зіграв снайпер, ідеально він підстрахував бомб керрі. І ми бачимо 11-12, і змушені Фурія використовувати вже другу паузу. Тільки другу паузу. Це свідчить про те, що в принципі, все йде по плану, і це ще більше підкидає тут тривоги тим, хто вболіває за BIG. Але з іншої сторони, BIG ж, як не крутий, на другій половині виглядає сильно краще. В захисті так це не було, а от в нападі ідеї щось поки працюють, а з економікою в захисті гайки тотальні. Давай дивитись, 13-11 потенційно можемо з вами зараз зафіксувати, але наявність одного АВП. Як тобі у цьому сетапчику з боку Фурії? Цікавинка. Сетапчику одного АВП, може, в теорії це і спрацює. Знаєш, от я тільки в одному випадку кажу, що це реально успіх. Якщо такий Авік робить два кіли. Якщо він зробив два кіли, при цьому ви нікого ще не втратили, це успіх. От. Ну, якщо, звісно, ви потім ще до кінця це довели, але у вас вірогідність це зробити сильно збільшується. Розумію. Ну, це не Авік був, тому яка тут. Ну так, дроп отримує по голові, а ось Ксерато. Арт є дроп 47-го. Нагадаю, в коннекторі стоїть хайп. BIG тим часом вже встановили бомбу, відлік пішов, арт може спокійно зробити перетяжку на Т-спаун, забрати, наприклад, тапс, надалі ще й хай буде помирати. Але не будуть вони агресувати, немає сенсу, і вони йдуть просто знов на збереження двох девайсів. Ось так, йдуть на збереження, але тут ще трішки і награються вже команда Фурія з такими от віддаваннями раундів. BIG в нападі дійсно відчули, що треба робити і як треба це робити знову ж таки. Окей, детонація бомби, 13-й для BIG, дуже впевнено йдуть. Там економічно вирівнюється Фурія, але одна помилка, і ти помилився.
от і все. База. База прозвучала щойно від Лорана. Ось той момент, коли Кіто через вікно. Ну, ви вікно не контролюєте. Знаєш, там така прірва. Прірва, яка грає проти вас. І BIG успішно знайшли цю прірву, змогли зайти у спину, розібрати опорника Бесайда, а далі Фурія, знаєш, як картковий будиночок. Посипались. Побачимо, може тут станеться бразильський прикол, різка і такий от у нас активна різка серія раундів. Подивіться на розкиданку. BIG активно розкидав гранати, вилучають по сейфі, а ось він майже помер. Арт половину обличчя теж втратив. Який жахливий початок для Фурії, але ще далеко не кінець. І ще більш дивно, не поспішають BIG діяти далі. Вони влучили по сейфі, пробили трішки арта, в якого, ну, майже половина хітпоінтів просто випарюється. Оп! Десанта Дексерато! Ой-ой-ой, один з основних ріфлерів Фурії зник з мапи. І тепер в чотирьох повинні догравати арт! Ой-ой-ой, як же він грав! Придул Крімбо поліз вперед! Пістоль на гололані, Тапсен перестрілює арта, сейфі все ще за двіко. Він битий, він червоний, буквально один набій і сейфі не буде. Але який же кут він вибирає? Якщо хоча б один з гравців BIG зараз підставиться, наприклад, Хайп або Тапсен, це буде ідеальний трейд для Фурії. Тут не можна зіймати зум, і він обережний, промахується, звісно, буде пік одразу ж від Крімбо. Ось так і Юрій та Дроб залишаються вдвох проти ще натовпу опонентів. Але чи можна це взяти? Звісно, можна. Флешка летить, чи що це? Ні, це був смок. Це смок, мені здалося. Юрій закидає запальну, якось тримає час, помирає Крімбо на хаєшці. Це 2 в 2, і вони бачили, що це за колонний опонент. Це може бути, Олеже, все може бути. Бути то може, але поспішати Тапсен, як по нотах, прочитав опонента, флешка на хід ноги, а тут же і снайпер на підхваті. 14-11, і знов BIG беруть раунд. Небезпека, ну просто люта. Вихід на третю мапу тут, чесно кажучи, стає все ближче і ближче. Дуже активно посипалась команда Фурія, не виходить нічого з того, що не намагається реалізувати. А ось цей десант, це взагалі окрема історія. Арт зробив все для своєї команди, але вона не змогла. Ну, Арт і справді грав феєрично під дерев'яхою. Ось той момент, коли Юрія вже не було. Ну, тобто він нічого не міг зробити, виходячи з цього положення. І треба зафіксувати, що 14-й раунд залітав для BIG, ну, досить просто в якомусь сенсі. Хіба що там оці декілька мінусів з боку Арта зіграли проти них. Але далі, ну... Ти кажи, це я тобі допомагаю. Ти звучав більш круто. Щоб більше пафосу було в твоєму спічі. А, ти закінчив, окей. А, як перебити колегу, навіть нічого для цього не зробивши? Перше видання читати прямо зараз на каналах Мейнкасту. 14-11, команда BIG дійсно домінують за напад, але чи зможуть вони це продовжити? Розкидуньки на рампі. Тут падає поки що Молик, але нема більше контакту. Хайпт, якщо дасть по ногам, ух, це буде неприємна новина. А тут же і Хайп готовий за ВП відпрацювати. Арт, ще один смок, але боковий починає нашивати за ВП. Перший, другий молік. І не зрозуміло, що краще, тому що BIG просто відрізають собі можливість пропушти далі. Юрій з 5-7 на короткій відстані. Хаєшка під ноги, Хайп втрачає майже половину хіт-поінтів. А тут же Хайп пішло АВП працювати. Скорочення дистанції. Арт готовий уряд збирати два мінуси, але ні, тільки Хайпа забирає. Ну, Юрій... Чи допрацює червоного опонента? Перший, другий, третій хедшот, Ксерато та дроп 2 в 4. Купа агресії на контакт від хлопців з команди Фурі, але це все не спрацювало, все марно. Їх тут зловили команда BIG, при тому, що далеко не ідеально промахувався снайпер, окрім бо не йшло. У тімейта вони теж втратили, але це все зовсім ніяк не вирішило ситуацію. Ксерато земочкою, у дропа є файвсе. О, я не знаю, як вони планують писати зараз вибивати, просто не уявляю. Так це фіаско. Це фіаско, тому що Фурії, ну, грошей майже нема, хоча Ксерато. Ні, Фавен ставить хедшот 15-11. Ти хотів сказати, це не фіаско, це інферно, мабуть, так? Ну, та, майже. Зрозумів. Поки скажуть, що це дійсно може бути інферно, адже в нападі Фурія були надпотужні, а от в захисті щось пішло, м'яко кажучи, не по плану.
Ну, дивлюся я на BIG, розумію, що якось, ну, прості раунди пішли, знаєш. Так, дуже. До цього Фурія якось більш вражала. Чи BIG вже пристосувались до цього захисту? Чи самі Фурія починають собі зайвого дозволяти? Але ми бачимо останню паузу з боку Фурії. Рахунок 15-11, і, звичайно, Фурія зараз пробують знов перевертати гру, тому що в них є в наявності девайси, і навіть гранатки з'являються, а це вже величезний плюс. Ну що, може статись і синдром 15-го раунду. Ніхто його не відміняв, і це, мабуть, остання надія команди Фурія. Скористатися ним і довести до овертаймів. Але наскільки це можливо, зараз дізнаємось. Розкинулька в яму, але там немає контакту, захист грає на відстані дуже обережно. І тим часом на рампі може бути сильно по-іншому виглядати ось ця ситуація. Флешка є, арт з МП9. Крімбо продовжує лускати скопом. І знаєш, що дивно для мене, Крімбо зі скаутом, але 47-му залишається за спиною. Можливо, він, знаєш, так трішки добрав собі скаут, ну, аби відпрацювати на більш довгу дистанцію. Так, все ж таки так воно і є. Ну і колектив BIG будуть паралельно рухатись з двох напрямків. В них є ще і контактний гравець на міду. І якщо згадати першу половину, так само зіграли Фурія. Вони відправили більшість гравців під Б-сайт, і один заходив через мід, закривавши вікно, перекривавши можливість ротації з ліфтів. І далі, ну, з двох сторін вони просто переграли захист BIG. Чи зможуть зараз Berlin International Gaming повторити цей мув Фурії? Ну, не знаю, тут, знаєш, МП9 стоїть, якраз це накидає сильних таких суперечливих емоцій. Адже якщо МП9 реалізувати нормально, Тапсон прострілює, думаю, там підсадка була, вони виходять вперед і, ну, просто нищать! Арт вийшов якраз, дуже поганий таймінг. Хайп чекає на мідлі, спробує знайти там в дальній частині опонента, але вони трішки в інших позиціях помираються. Вітання на мапі Інферно, колеги! Адже саме туди відправляються BIG та Фурія, адже хлопці з Бразилії не дотягнули до кінця. Ксерато, як той паротяг, протягом всієї мапи Вертіго намагався дати можливість Фурії виграти цей раунд, але ніж 16-11. Чомусь Тапсен так на першій мапі не волав. Фіналочка, звісно, дуже потужна. Ніж цей, це така штука, знаєш, це як, ну, плюнути в обличчя, я вважаю, під кінець. Ось так от закінчувати, це неприємно. Ну, в будь-якому разі, дізнаємось, чи як це вплине на Інферно, котрий буде вже дуже скоро. Адже, звісно, що закінчився Вертіго. Вертіго — це був якийсь...